вітання на годиннику 17. Саме час для новин на Суспільному Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Одеська область не готова переходити до наступного етапу послаблення карантину. Про це під час засідання оперативного штабу повідомила заступниця голови Одеської міськради Світлана Бедрега. Каже, Одещина не відповідає одному з критеріїв, які встановив Кабмін. А саме в регіоні проводять 23 тестування полімеразної реакції на 100 тисяч людей, коли має бути 24. Зареєстровано 1882 випадки захворювання на коронавірусну інфекцію, із яких 398 осіб – це жителі міста Одеси і 1484 – жителі області. Одужало станом на сьогоднішній день по місту Одесі 272 пацієнта. В лікарні хворих з ковід знаходиться в інфекційній 42 пацієнта, і за весь час пандемії – це найбільша кількість. Зазначимо, за останню добу в Одесі зафіксували 13 нових випадків інфікування. Таку інформацію озвучила прес-секретарка Одеської міської ради Наталя Мальцева. Найбільший приріст захворювання зафіксували після травневих свят з 15 по 22 травня, розповіла віце-мер Одеси Світлана Бедрега. За її словами, Одеська область на 12-му місці за кількістю хворих на COVID-19 в Україні. Майже на 300 менше, ніж днем раніше. Учора коронавірус підтвердили у майже 5,5 сотень українців. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, це найменша кількість за останні 3 тижні. Найбільше нових випадків за минулу добу зафіксували на Львівщині, Рівненщині та в Києві. Жодного інфікованого в Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Херсонській областях та на підконтрольній території Луганщини. Загалом від початку пандемії маємо понад 49 тисяч хворих. Майже кожен другий пацієнт одужав. Будинок Русова, що на Садовій в Одесі, де 2 роки тривали реставраційні роботи, зареєстрований за містом. Таке заявив історик-краєзнавець Дмитро Жданов. Натомість директорка юридичного департаменту Одеської міської ради Інна Поповська каже, будівля зареєстрована за територіальною громадою міста і носить статус суспільної. Общественное здание пам'ятника культурного наследия Дом Русова на сегодняшний день зарегистрирован за территориальной громадой города как именно как общественное здание, которое мы получили в результате проведенных ремонтных работ и реконструкции. Квартири у будинку Русова, які залишилися у приватній власності, не можуть належати громаді міста. Про це заявив юрист Валерій Головко. Каже, будинок може належати місту, а ось квартири – ні. Ніякий орган чи юридичне лице не може самостійно забрати квартири в свою власність яким-либо рішенням, без рішення суду. Собственниками жилья являються граждане, якщо там приватизовані, а собственниками вспомогательных помещений, лестничные клетки, чердаки, подвалы являются сособственниками эти же граждане. Но у нас есть местный совет и у нас есть культурная спадщина. Они должны требовать от собственников, чтобы дом содержался в должном состоянии. Зазначимо, будинок Русова після дворічної реставрації відкрили 27 грудня 2019 року. Тоді реставратори завершили роботи на даху будинку, покрили його купол титан-цинком та упорядкували прилеглу територію. Загалом роботи тривали 1,5 року, їхня вартість – 149 мільйонів гривень. Непридатним до використання будинок Русова визнали у 2002 році. 2 рази в приміщенні будинку була пожежа – у 2009 та 2016 роках. Будинок Русова побудували у 1900 році за проєктом архітектора Леоніда Чернігова. Будівля має статус пам'ятника історії та архітектури регіонального значення. На одеських пляжах не рекомендують купатися через кишкову паличку. Про це розказала завідувачка відділом епіднагляду Одеського обласного лабораторного центру МОЗ Олена Варецька. За її словами, морська вода на всіх пляжах Одеси не відповідає нормам. Подробиці – далі у сюжеті. У 13-й годині дня в Одеській Аркадії відпочивають та купаються люди. Це один з пляжів, на якому не рекомендує купатись лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я через кишкову паличку. Знаків про те, що морська вода не відповідає нормам, біля узбережжя нема. Чи знають про стан води, спитали у відвідувачів.
По телевизору говорят, у сына день рождения, я сына на море привел. Я не боюсь, я не верю в это. Ну, все не смотрели, ничего не слушали. Если есть опасность, то, конечно, нельзя. Я купался, да. Долго сидели по домам, отдыхали, а тут погодка хорошая. Море рядом. Купатися не рекомендують на усіх одеських пляжах, розказала лікарка Одеського лабораторного центру МОЗ Олена Варецька. Каже, інформують про результати проб води щотижня на сайті лабораторного центру та міської ради. В этой воде мы выявили высокий уровень лактозоположительной кишечной палочки. Это наш основной показатель, который характеризует загрязненность воды. Все вот эти микроорганизмы могут вызывать заболевания желудочно-кишечного тракта. Пляж закрыть нельзя, потому что это нарушение конституционных прав человека. Мы можем только не рекомендовать, а каждый человек принимает решение для себя сам. За словами Олени Варецької, найгірші показники у води на узбережжі від Аркадії до 16-ї станції Великого фонтану. Каже, у цьому сезоні вперше кишкову паличку виявили 2 тижні тому на цих пляжах. Оновлені дані щодо стану води оприлюднять у п'ятницю 10 липня. Юлія Цух, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Роман Макряк, екс-командир катеру «Бордянськ», який у 2018 році захопили у полон російські військові. Нині чоловік на службі в Одесі, однак у море не виходить. Як протистояв психологічному тиску росіян та хто чекає на нього у Кіровоградській області, знають мої колеги. Роман Макряк служив у військово-морських силах в Севастополі з 2009 року. Через анексію Криму переїхав до Одеси. Під час служби на катері «Бердянськ» у 2018 році його разом з іншими 23 моряками взяли в полон російські військові. Утримували в СІЗО в Сімферополі та Москві. Розповідає, обмежували в листуванні та схиляли до співпраці з російськими спецслужбами. В липні, в червні місяці отримував листи, в яких мене поздравляли з Новим роком та Різдвом Христовим. Адвокат, якого мені назначила російська сторона, розпочала розповідати про те, що проти мене в Україні порушено кримінальну справу, що мене там вже все зрадник і тому подобне. Я от конкретно, ну, скажімо, саме її, я їй указав шлях, яким їй необхідно сходити, тому що я розумів, що це все, ну, ложь. Після повернення з російського полону Роман Мокряк ремонтує навігаційне обладнання військових кораблів. Каже, служити на борту не може через стан здоров'я, але хоче допомагати вітчизняному флоту. Військовим Роман вирішив стати за прикладом батька. Згадує, як святкували День військово-морських сил. То я, як зараз пам'ятаю, кожного року батька доставав свою парадну форму, начищав всі медальки, значки. У мене це саме можливість показати, що ми є. Продемонструвати нашому суспільству, нашим братям, сестрам, українцям, що морські рубежі під надійний охорон. Ми хоч і маленькі, але зубасті. А це будинок сім'ї Мокряків у селі Карлівка Кропивницького району. Поки син в Одесі, тут його чекає мама Наталя. На службі її чоловік. Він з 2014-го захищає Україну. Зараз знаходиться в Донецькій області. Зв'язується із ним телефоном. Привіт! Коля! Як ти? Як ти там? Ти мене хорошо бачиш? Каже, так поспілкуватися з чоловіком вдається не щодня, лише коли він не на чергуванні. Микола Мокряк показує свій талісман. А що в тебе в руках? Ну я тут... з талісманом, бачиш? Дивись. Молодий на глазах. Та пілотка – це як символ юності, символ моря. Я дружилася з ним, і сам перший поход був у нас 9 місяців. 9 місяців я його чекав. Я вмію чекати. Я впевнена в своїх хлопцях. Звичайно, чекати важко, особливо зараз, коли йдуть бойові дії. Важко чекати було Романа. Але ми сильні, ми все зможемо, ніхто крім нас. Кімнату Романа Мокряка мама ремонтувала, поки син був у полоні. Згадує, торік наприкінці вересня їй повідомили, що Романа звільнять. Тут ті всі речі такі дуже символічні. Прапори, з якими його чекали. Картину намалювала художниця із Маріуполя, така велика патріотка України, Ганна Тельбізова. І коли вона знала, що я саме мама командира корабля, цього, що вона намалювала, вона мені подарувала, вислала мені її подарунок. Це дитяча робота, це дитяча душа, там дитячі такі якісь мрії, побажання. Можливо, дитина молилася, коли робила такий гарний сюжетний малюнок.
Наталя Мокряк каже, пишається чоловіком та сином. Христина Шкрябіна, Сергій Коняхін, Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Плантація білого лататя заквіла у Нижньодністровському національному природному парку, що розташований у Біляївському районі. Як розповіла співробітниця Нацпарку Ліля Кравченко, більшість площі озера Біле вкрито цими червонокнижними рослинами. Наша знімальна група відвідала плантацію лататя на Одещині. Більше подробиць розповість Олександра Мельниченко. Більша частина озера Біле сьогодні вкрита білим лататтям. Зацвіла червонокнижна рослина у Біляївському районі у середині червня. Квітка лататця може бути у діаметрі до 15 сантиметрів. Про рослину розповіла Лілія Кравченко, співробітниця Національного природного парку Нижньодністровський. Єдина рослина в Україні, яка протягом мільйонів років не зазнала жодних морфологічних змін. Тобто, якою вона була у природі близько 70 мільйонів років тому, майже такою вона дійшла до нас зараз у цьому у первозданному вигляді. Такий вид лататця розповсюджений на території Західної та Центральної Європи. Лілія каже, плантація квітки на озері Біле є найбільшою на Одещині. Однак проблемою назвала те, що відвідувачі парку зрізають квіти. Зривати їх ні в якому разі не можна. Навіть якщо ви зірвали квітку, вона у вас стояти у вазі не буде. Півгодинки і вона в'яне. Тим більше, якщо хтось побачить вас цією квіткою, то ви несете відповідальність перед законом за це. Люди, на жаль, не думають про природу, думають про власне задоволення, про те, щоб отримати від відпочинку максимум. Через це дуже часто ми стикаємося з тією проблемою, що зменшується кількість рослин, зменшується кількість видів. Лілія каже, рослина з'являється тільки в чистій, незабрудненій відходами воді. Сергій Цубенко, рекреант, розповів, іноді після відвідувачів доводиться збирати сміття з території національного парку. Як бачите, у нас на сьогоднішній день вот, ну, вот, така красота на річці, підйом води шикарний, розлилась вода везде, вот, всі плавні затопили, очищає плавні, вот, птиці дуже багато в цьому році. Вот, как видите, лилии, вот, много лилий очень. Люди, которые равнодушно относились к природе, вы сами прекрасно видели на водоеме, есть кое-где такое, там, мы будем говорить, мусорные маленькие кучки, которые воду прибило. Будем с этим бороться. За словами Лілії Кравченко, квітнути лататця буде до середини серпня. Олександра Мельниченко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одещина. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!